Для зйомок цієї програми ми їхали туди, де чоловіки, звісно ж, вдягають краватки і костюми на важливі події. Хоча, за великим рахунком, тут не надають аж такого особливого значення подібним аксесуарам. Бо цим людям не потрібні аксесуари, щоб завойовувати повагу, доводити кому б то не було свій авторитет і статус. Вони давно це мають – і повагу, і статус, і звеличились виключно своєю працею – біля землі і для людей. Вони самі на цих землях живуть і працюють. І не уявляють собі, як може бути інакше, ніж любити цю землю по-своєму, клоняючись їй, обробляючи її і дякувати їй, збираючи з неї врожаї. А ще організовуючи життя біля землі у громадах так, щоб всі жителі найменшого чи найвіддаленішого села відчували і життя, і себе по-справжньому гідно. За півгодини шляху від Сум починаються землі Хотінської об'єднаної громади. Про це свідчать і прапори, і яскраві вказівники з назвами сіл, і дбайливо викошені від трави придорожні узбіччя. Хотінська громада цієї зими відзначатиме 5 років з дня створення. Це відбулось у грудні 2016-го. Після того ми вже не раз бували у Хотінській громаді на різних подіях і завжди дивувались тим планом змін, тим проектам мрій, які озвучував керівник Хотінської громади Микола Торяник. На його запрошення ми відгукнулись і цього разу. І знову переконались, те, що рік тому звучало ще як мрія для громади, цього літа вже реальність. Як і торік, ми зупиняємось у центрі Хотіні. Колишня районна бібліотека з облупленим фасадом і темрявою та розрухою всередині сьогодні – центр дозвілля. На червоній доріжці нас зустрічає керівник відділу культури, молоді, спорту і туризму та показує зміни. Мультифункціональна територія з бібліотекою, інтернетом і залою шлюбних церемоній. Задоволені ми на всі 100%. Завдяки, це все відбулося завдяки нашому стимулу до кращого, для процвітання нашої громади. Минулого року ми зробили ремонт, почали ремонтні роботи у серпні місяці. В цьому закладі раніше була районна бібліотека. Ми викупили це приміщення і зробили закладом культури. В минулому році ми почали робити обстановку нашої Хотінської селищної бібліотеки. Бібліотеку ми оновили фонд книжковий і також завдяки нашим спонсорам ми відкривали акцію «Подаруй бібліотеці книгу». Було подаровано на 30 тисяч громаді книг. Селищна рада взяла участь, кошти виділяли. Миколай Іванович на 6 тисяч купив сам з особистих коштів нам книжкових примірників. Барви Хотіні давали кошти, Хотінська школа, ну вся наша громада брала участь. Ми закупили книги, а також ігри. Як змінилося за час існування громади, від часу створення громади, сам вигляд Хотіні? Сам вигляд Хотіні змінився в найкращу сторону. І всі гості нашого села, які приїжджають, переступають поріг нашої громади, можна так сказати, усі у великому захваті. Ну, знову ж, завдяки Миколі Івановичу і його команді. З таким головою, власне, всією командою мають стати і люди всієї громади. От є таке прагнення людей? Зараз дуже багато цвіте садиб, клумб, багато людей впорядковують. Так, косіння трави відбувається як і громадою, так і кожен старається прибрати у себе на території. Люди змінилися, да, я думаю, в найкращу сторону. Пані Марина говорить, такі ремонти і оновлення культурних і спортивних закладів відбуваються по всіх селах Хотінської громади. Наш заклад культури охоплює 7 закладів культури, будинки культури і також 7 бібліотек. Бюджет на наш відділ культури – 860 тисяч гривень. 360 гривень ми на придбання витрачаємо і 400 тисяч у нас виділені на послуги. Ця пані україночка з бандурою невдовзі теж займе своє місце саме біля центру дозвілля. За проєктом тут облаштують алеї і окрему локацію – фотозону для молодят. Майже поряд Хотінський професійний аграрний ліцей. Навчальний заклад заснований ще в 1963 році. Керівник громади Микола Торяник говорить, дуже важливо для громади, щоб ліцей працював і готував робітничі кадри для аграрного виробництва. Як приклад допомоги з боку громади, фасад будівлі сяє новими пластиковими вікнами. Громада надає й іншу допомогу.
За час свого існування ми підготували більше ніж 19 тисяч кваліфікованих робітників. І це дійсно робітники, які працюють на землях Сумського району і прославляють не тільки Сумський район, а взагалі всю Україну. Ми готуємо спеціалістів таких напрямків на основі базової загальної середньої освіти, такі професії, як плодовичівник, кухар, електрогазозварник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій категорії С і тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту СГ-машин та устаткування. Є також платна перепідготовка трактористів, машиністів сільськогосподарського виробництва. Платна підготовка. Ми здійснюємо перепідготовку категорії С, Д, термін навчання 1,5-4 місяці, залежно від категорії. Також у ліцеї є платна 4-місячна підготовка водіїв категорії А та Б. На сьогодні наш заклад освіти є сучасним, і завдяки співпраці із депутатським корпусом, із головою об'єднаної територіальної громади постійно ведеться оновлення, осучаснення матеріально-технічної бази. Завдяки цій співпраці у нас лише цьогоріч повністю замінено матеріально-технічне забезпечення лабораторії кухарів, замінена вентиляційна система у майстерні електрогазозварників, де учні можуть повноцінно готуватися до занять і відпрацьовувати свої навички. Микола Іванович завжди допомагає нам і фінансово, і морально. Ось буквально недавно ми замінили вікна на енергозберігаючі. Також він нам пообіцяв і в наступному році підтримувати нас, адже в нас ще є і учбовий корпус, є і громадсько-побутовий корпус, де теж в принципі, роботи вистачає. На території нашого закладу є громадсько-побутовий корпус, де є їдальня, актова зала, яка в користуванні навіть і селищні заходи проходять. Там же ж є і спортивна зала, і їдальня. А поруч гуртожиток на 240 місць, де учні абсолютно безкоштовно можуть проживати. І створені всі умови для комфортного проживання. Прямуємо далі оновленою дорогою. І на кожному кроці помітно, що робочий день голови громади розписаний посекундно. Адже жодна запланована справа не повинна чекати. Ще одна зміна в центрі Хотіні – велике будівництво на території єдиного громаді промислового підприємства. Микола Іванович акцентує, співпраця з ФАВОР – це важливе дружнє партнерство. Ми знаходимося біля підприємства ФАВОР. Це єдине промислове підприємство, яке є в Хотінській об'єднаній громаді. Всі інші – це агропромислові підприємства. Це промислове підприємство, яке займається промисловістю, свою продукцію продає далеко за кордон. Це, наскільки я розумію, це і Канада, і Америка, і Ізраїль, і майже всі країни Європи. Найпотужніше – це основне підприємство, яке поповнює наш бюджет. Нам дуже приємно, що і хоч маленька допомога наша, там, чи технікою інколи, чи оформлені документи, які вони просять, ми завжди стараємося зробити швидко, тому що, ви бачите, це підприємство розвивається. Зараз за нами, за плечами, будується новий цех. Це новий цех, який дасть нові місця робочі нашим людям, які отримають хороші кошти, сплатять підприємство, сплатить ПДВ в наш бюджет. От, і ці люди підуть, понесуть ці кошти у наші магазини, до наших підприємців, куплять товар. І цим самим, ви розумієте, да, який є симбіоз у громаді. У них великі плани і в нас великі плани. Якщо порівнювати сьогодні бюджет наш, надходження, утримання всіх соціальної сфери, то ФАВОР – це, мабуть, ну, якщо сільська рада серця, то ФАВОР – це, ну, легені, які наповнюють наше життя і, або інший важливий орган, понімаєте? Без нього фактично ми б задихнулися, наша громада. В Хотінській громаді дуже легко зорієнтуватись за ось такими сучасними вказівниками. Якщо пам'ятаєте з минулих наших програм, у Хотіні є навіть старовинний палац. Його дуже мріють відновити і навіть готують проєкт.
Але поки що пишаються палацом освіти, яким стала Хотінська опорна школа. Тут ми отримали ще одне підтвердження, що зі створенням Хотінської об'єднаної громади увага до дітей і до умов, у яких молоде покоління здобуває освіту, змінилось кардинально. Ось поряд біля шкільного саду облаштовують майданчик за проєктом «Активні парки локації здорової України». А керівник відділу освіти детально і з гордістю перераховує ремонти, меблі, мультимедійне обладнання, дидактичний матеріал, сміливі мрії, амбітні плани. За вимогами системи ХАСП оновлені їдальня і харчоблок Хотінської школи. Загалом обладнання на півмільйона і ще на 700 тисяч ремонт. Все це місцеві кошти громади та постійна допомога місцевих підприємств. Завдяки цьому на підготовчі роботи по школах торік було 1,5 мільйона гривень, цьогоріч буде більше. Десь ми вийдемо до 2 до 2,5 мільйонів коштів. І кошти це практично всі будуть місцеві кошти. Ну це дуже дякуючи тому, що в нас йде співпраця, дуже тісна співпраця відділу освіти і селищного голови, селищної ради, виконкому. Ну ми розуміємо, що діти це наше майбутнє. Є новий шкільний автобус у опорному закладі. І нам краще дітей підвести із філії в опорний заклад, де вони будуть мати більше можливостей для того, щоб дітки здобули кращі знання. У нас в громаді є 3 садочки, дошкільні навчальні заклади і 3 загальноосвітніх навчальних заклади. Одна з яких, це Хотінська спеціальна школа, є опорним закладом в громаді. В громаді у нас на кінець навчального року було 438 учнів і 245 дітей дошкільного віку. Якби от не громада, от могли б такі кошти вкладати дійсно от в розвиток освіти на селі? Дякуючи співпраці нашого селищного голови і селищної ради і з місцевими сільхозвиробниками, ми закупили котел десь приблизно 200 тисяч і зараз працюємо над тим, щоб знову ж нам дали кошти, щоб його встановити. Це десь приблизно десь 300 тисяч. Раніше виділялося 2-3 великим школам в районі, а решта йшла по позадковому принципу фінансування. Таких би коштів наші заклади, вони їх би не бачили. На опорний заклад ми десь 1,2 мільйона приблизно вкладемо, а там по 400 тисяч. Таких коштів би ніхто не дав би. Наш шлях далі до Кіндратівки. Саме в цьому селі Микола Тарянек був сільським головою до свого обрання очільником Великої Хотінської громади. Нині у Кіндратівці все готове до найголовнішого. Цього літа в селі запланований масштабний ремонт дороги. Стару шосейку нарешті замінить рівненький асфальт. У Кіндратівці завжди ретельно дбають про благоустрій. Косимо траву по всіх селах і ціле літо, говорить Микола Тарянек. А жінки саме завершують фарбувати бесідку над колодязем. Кіндратівська школа. Подвір'я квітує яскравими барвами. Всередині ремонти й плани нових змін, розповідає директорка. Бо ж у громаді і школа йде в ногу з життям. Шкільна футбольна команда «Метеор», творчі спортивні гуртки і навіть секція тхеквондо. Чекають коштів з державного бюджету на ремонт шкільного даху, мріють про утеплення фасаду школи, оновлюють їдальню за системою ХАСП. І в цьому проєкті навіть співпрацюють з посольством Японії. Школа розрахована на 198 посадкових місць. У школі навчається 101 учень, 11 повних класів. Школа має всі умови для навчання учнів. У нас є спортивна зала, актова зала, всі класи, кабінети. От кабінети відремонтовані. Працюємо постійно над поповненням матеріальної бази. Велике значення, багато виділяється грошей із бюджету, тому що в нас вже замінені всі дошки класні. У нас майже всі класи зроблені ремонти парт. Парти новенькі в нас, на старій основі новенькі парти, дуже гарні, міцні, красиві. Планується ще це доробити. В планах іще кабінет хімії на наступний рік, ще кабінет української мови недороблений. В цьому році ще зроблені кабінети своїми силами зарубіжної літератури, кабінет іноземної мови. У нас є власна ділянка, до речі. У нас працює шкільна їдальня. Ми вирощуємо овочі на шкільній ділянці, в нас картопля.
цибуля, морква, бурячок, усе своє. Ми робимо заготовки на зиму. Тут, наприклад, в цьому році ми закрили багато огірків. За ці роки, що ми в громаді, зроблено дуже багато, я вважаю, дуже багато. Якщо хто був у нашій школі, ну так, років 7 до цього, то бачили, ну, настільки побачили, настільки все змінилося. І справді змінилося в кращу сторону. Спасибі велике. Допомагає агрофірма. Минулому році агрофірма нам подарувала мультимедійний комплекс у кабінет історії. От, кожного року допомагає у закупці стендів для класів НУШ. Це дуже важливо, можливо, знаєте, не все ми встигаємо. Також ми користуємося коштами від оренди землі, в нас є земля своя. Скрізь, де ми дивуємось швидким змінам у житті села, Микола Торяник підкреслює, жодній громаді були б такі перетворення непідйомні, якби не потужна підтримка з боку місцевих підприємств. У Кіндратівці знаходиться потужний виробничий комплекс «Агрофірми Лан». Підприємство багатогалузеве. Тут створений сучасний молочний комплекс, зразок ідеального підходу до молочного тваринництва. Власні якісні корми, селекція, ідеальні умови утримання тварин, високі надої, більш ніж по 9 тисяч літрів молока на кожну корову, але якого? Молоко тут найвищого екстра-класу. Кілька років тому у дворі ферми власники заклали фруктовий сад. Гілки сьогодні вгинаються від червонобоких яблук і соковитих груш. Урожай для місцевих кіндратівських дитсадка і школи. І біля ферми зустрічаємо найменших жителів Кіндратівки. Корівок великих бачили, дуже цікаво. І молодих! І маленьких! А та здорова! Зрозуміли, куди дівається молочко наше, так? Так! Одина вагона, та масина з якогось такого. А сподобалась вам екскурсія сьогодні? Так! Наш садочок називається Вербиченька. Так, дітки? Кіндратівський садочок Хотінської ОТГ. Привели наших діток показати на екскурсії ферму, корівок, маленьких теляток, до сільського господарства. Їм це дуже подобається, дуже цікаво. 26 діточок. Це молодша і старша група. Ну, діти разом. З задоволенням, так? З задоволенням. На екскурсії ходимо дуже часто, так що з задоволенням дітки ходять в наш садочок. А де ще були? Ми були на екскурсію, ходили. Золотарівський заказник на Ставок. Були, і там були, в лікарні, були в лікарні скрізь. Ми кожного дня кудись ходимо, кудись на екскурсію вибираємося. Ходимо. Молодці. Агрофірма «Лан» – підприємство-лідер, де менеджерські якості успішно проявляють уже нащадки відомого на Сумщині аграрія Сергія Єфремовича Кириченка. Успішно розвивати спадковий аграрний бізнес, започаткований батьками, цілком природна традиція для Європи. І ще років з 10 тому рідкість для України. Але Євген Кириченко – один із теперішніх співвласників, депутат Сумської районної ради і відповідальний підприємець. Сінник, ферма, зернотік і поля, де майже завершили жнива. В літню гарячу пору Євген в господарстві зранку і до пізньої години. Польовими дорогами ми переїхали в угіддя приватного підприємства «Гарант». Одне з найпотужніших в усій області господарство очолює Василь Єльніков. Тут жнива вже завершили, зерно у коморах, доглянута суперпотужна зернозбиральна техніка, вся як під лінійку на машинному дворі. Урожай по пшениці процентом на 15-20 ніже, ніж прошлий рік. По остальним культурам на уровні. Пшениця попала в фази розвитку під жару, і тому недобор урожаю. У нас 3900 гектар землі, обробляємо, значить, працюючих 85 до 90 чоловік, створюємо робочі, ну, беремо всіх, чесно скажу, тому що є такі от люди, яким просто треба десь працювати. Кормимо людей безплатно. Если идут полевые работы два раза, если полевых работ нет, значит один раз. Я возглавляю хозяйство уже 22 года. 22 года. Вообще в хозяйстве работают 33 стояловых стоков образования хозяйства «Гарант». То есть все начинал с нуля. Не хочу сказать, что хозяйство было, честно скажу, убитое. Убитое с долгами. На сегодняшний день мы не пользуемся ни кредитами, ни поле обновили. Повністю весь парк уже по второму кругу. Значить, техніка в основному у нас імпортна.
слава Богу, то, что есть, убрали. Дай Бог распорядиться им нормально. Это и арендная плата, и зарплата. Арендную плату мы наперед выплатили за этот год. Мы еще ее выплатили после Нового года сразу. Сейчас постараемся за следующий год выплачивать. Виплачуємо ми 12%. Ми партнери. Це головна формула, за якою і вирішують спільно Охотинська громада і виробники усі нагальні питання територій. Знаємо друг друга дуже давно. Він хазяйственник, ми хазяйственник. Я на місці, у нього найбільш обширний участок. Надо і подкосити, і погребити сніг, і підрізати десь. Це ежедневна, кропотлива і трудоємка робота, скажімо. И вони без хозяйства не можуть, і ми без них не можемо. Поэтому в таком тандемі это нормально, ми знаходимо общий язык і порой він там скаже мені, що то надо, я його вже можу, тому що я ж теж на місці вижу. Плюс староста у нас є, його правая рука. Поэтому що з одним, що з вторым, у нас взаємопонимание, поэтому в этом плане все нормально. А в село заезжаешь, когда где-то подкошено, где-то убрано, где-то что-то, какой-то порядочек, значит, село живет. А если заезжаешь, там бурьян стоит, вот сразу обращаешь внимание, ну, глаза невольно бросаются. Дивишься, что там хозяина нет. Гарант розташовується в Олексіївці. І, звісно ж, ми прогуляли стінистим парком у центрі села, помилувалися квітниками в дитячому садочку та в місцевій школі. Пані Ольга Гаврильченко 42 роки працює в Олексіївській школі і 20 з них очолює цей педагогічний колектив. Впевнена, громада стала проривом у нову якість життя і, безперечно, нову якість освіти та виховання. За 4 роки, коли ми в громаді, матеріально-технічна база наша зміцніла набагато краще. В 17-му році ми придбали новий автобус, шкільний автобус. В 17-му році, в 18-му, ну і протягом цих усіх 4 років у нас 4 класи нової української школи забезпечені повністю новими меблями, комп'ютерне забезпечення повністю за місцеві кошти, за кошти місцевого бюджету придбана дидактика вся, і лего-конструктори, ну все. Придбано. Діти забезпечені, діти навчаються, поміняні всі вікна, поміняні всі двері, підлога по навчальних кабінетах в великій кількості вже поміняли, ми лінолеум послали. На наступний навчальний рік, у нас фінансовий рік планується повністю, першого-другого поверху підлога плиткою. Криша в нас не тече. Все в нас, дровами ми забезпечені, умови створені всі, освітнє середовище в нас прекрасне, і ми якісні знання даємо дітям, але не всі вченими будуть, це зрозуміло. Наша мета на сьогодні – виховати людяність у дітей, чуйність – це того, чого не вистачає нашому суспільству сьогодні. Тому навчається в нас 90 діток. Від першого до якого? До 11-го. Ага. Ці роки, перший, четвертий класи, ми набираємо по 15 дітей у клас. В цьому році 10 першокласників. Педагогічний колектив у нас сформований. Фахівці в нас, з жодного предмета немає не фахівця. Мають вищі категорії в нас майже всі. Майбутнє в нас є. За підтримки Миколи Івановича, значної підтримки, за його такого, ну, на своєму місці голова. Тому, я думаю, в нас це буде. Коли ми їздили дорогами по Хотіні, Олексіївці чи Кіндратівці, Микола Іванович Торяник, голова Хотінської громади, акцентував, що саме люди, які працюють на землі, це і є основа всього добробуту. Підбити підсумки всього побаченого лише за один день у Хотінській громаді ми зібрались після літньої спеки у прохолоді робітничої їдальні підприємства «Гарант». Було цікаво, в чому ж секрет, як складається таке успішне партнерство між командою самоврядування Хотінської громади і підприємцями. Ми заїжджаємо в ці села, де є наші підприємства аграрні, які взяли на свої плечі і, або в свої руки навіть той великий кусок допомоги саме в розвитку соціальної сфери. Ми сьогодні були в закладах освіти, ви бачили, і там немало, крім тих податків, які вони сплачують до нашого бюджету, і з цього бюджету утримуються наші заклади. Там, крім цього, ще є і інші
їхні вкладення. Тобто ми знаємо, що в кожній школі, ми сьогодні були в Кондратівці, да, там проекторний клас повністю, це Євгеній Сергійович купив у прошлому році. Ми сьогодні говорили про перші, четверті класи, да, як нова українська школа, яке обладнання, а потім діти закінчують ці початкові класи, а далі йдуть, а цього обладнання нема. Це кладеться все на місцеві органи. Щоб це купити, треба, щоб були кошти. А кошти саме по сплаті бюджету – це ось у цих людей. Це ті люди, які працюють в аграрному секторі. На жаль, у нас одне тільки підприємство промислове «Фавор». Ми сьогодні коло нього були, я там, ми розмовляли, дивилися, як воно розбудовується. Але основні наповнювачі бюджету – це наші аграрії. От сьогодні вони тут разом. І я думаю, що ми сьогодні поспілкуємося про ті питання, які ми вже вирішили, які ми плануємо вирішувати, і ті питання, які ми, мабуть, не можемо вирішити, тому що їх треба буде вирішувати на рівні області і на рівні Києва, депутатів Верховної Ради, тобто прийняття правильних законів. Не завжди вони в Києві чують цих людей, які на місці. Тих людей, які працюють на землі, тих людей, які читають ці закони, але вони не зовсім долугі для того, щоб... Я думаю, що сьогодні ми цю думку почуємо від наших, моїх колег. Все те, що у нас сьогодні є, всі наші здобутки, це здобутки всієї великої команди. Витримали досить недолуге і затяжне реформування 75-річного колгоспного ладу. Вижили і розвинулись одиниці, найсильніші. В чому ж бачать сенс вони, аграрії, вкладаючи, окрім податків до бюджету, орендної плати за паї людей і ще й додатково солідну фінансову долю в інші соціальні проекти сіл? У хліборобів своя відповідь. Не завжди вони встигають об'їхати всю громаду повністю і ті моменти, які треба встановити сьогодні, які треба зробити. Тому щоденно ми спілкуємося зі старостою. Глобальні питання вирішуємо з Ніколаєм Івановичем, тому що це одне ціле. Я думаю, що поки що отакі підприємства є, тому село поки буде жити. Это и рабочие места, потому что мы понимаем, у нас нет такого понятия, как нагрузка на одного работающего должна быть там 500 гектар, 4000 гектар. Ну, входим в положение людей и стараемся предоставить работу всем желающим, всем, потому что есть люди одаренные, есть и неодаренные, но каждому надо где-то заработать на кусок хлеба и идем навстречу. Самое главное, чтобы не было нарушения трудовой дисциплины. Ну а так как, я же говорю, живем мы тут, на месте, нам больше видно. И непосредственно мы не делим «это твое, это мое». Стараемся делать общими усилиями. Это моя родина. Во-вторых, это родина моих родителей. С таких от колхозов, которые были там по 3000 гектаров земли, да, там по 5000 гектаров земли, смогли удержать его, не дать разграбить, не дать прийти, на сегодняшний день называют их латофундисты, там, агрохолдинги там, и прочее другое. Да, это люди, которые родились, и они прежде всего не переживают там супер за бизнес, как набить карманы. Да? Это люди из села, они рожденные в селе, они проработавшие всю свою жизнь на земле, родители их не проработали на земле, они стараются максимально поддерживать социальную жизнь на селе. Вот как и мой отец поддерживал, как и я на сегодняшний день стараюсь максимально поддерживать. Почему? Потому что это люди, которые живут в селе, это люди, которые работают в селе, и они должны жить достойно. Они должны получать достойные заработные платы. Они должны водить своих детей в хороший садик, правильно, с хорошим питанием, щоб там було тепло, щоб їм було уютно, щоб їх могли воспитувати достойні воспитателі, потім вже вони йдуть в школу, щоб були достойні преподаватели. Це все наша громада. Це все Ніколай Іванович. А ми, звісно, в свою чергу, коль ми так сложилось, що ми меценати, да, ми повинні цьому всячески допомагати і всячески це розвивати. Тому що на сьогоднішній день, якщо так подивитися, ми ж бачимо ситуацію по району, навіть по Сумському. Да? Я депутат Сумського району, тому я трохи бачу ситуацію, як живуть інші села,
куда поприходили не люди переживающие, не люди-инвесторы, не люди, которые думают за свою страну, мы видим, что случается с этими селами. Мы видим, как обрабатывается земля. Мы видим, какие культуры садятся там. Мы даже видим, под какие проценты сдается земля и что дальше происходит с селами. Они просто, к сожалению, стираются с карты Украины. Задача государства – обращать внимание на такие громады, как Хотинская громада, и на их похожие, там, где действительно человек на месте, человек выбран народом, и он, ну, он пашет над этим обществом, над этими людьми, над нами тоже, кстати, потому что... Ну, да, да. Если бы не его энергетика, если бы его нерабочий потенциал вот этот, ну, может быть, мы бы и плюнули, как говорите вы. Мы бы плюнули там, да ну его нафиг, заниматься вот этим всем. Тваринництво, гроши не дают за молоко. Да, особенно тваринництво, да, к сожалению, ну это так, но это тем не менее, это огромный кусок работы, и это насыщаемость тоже бюджета, это большое количество рабочих мест, потому что само животноводство, да, и у него есть шлейф. Это и механизаторы, это и плотники, это и слесаря, это, ну, и пошло-поехало. Это, ну, целый штат. А когда люди заняты, когда у них есть работа, соответственно, они могут позволять себе, как бы, более или менее достойно жить. Соціальна відповідальність не залежить від кількості гектарів, додає своїх міркувань і фермер пан Юрій. Господарство невеличке, це фермерське господарство, 200 гектарів, значно менше, ніж Василя Вікторовича, але із створенням громади, з приходом, з виборами такого голови, життя на селі змінилося здорово. Я сам села Писарівки теж, до нашої громади. Це й дороги, це й дитячі площадки, це і мусорки. О, збираються і коситься бур'ян. Це трудно все перечислити, скільки робиться цієї роботи. І завжди якась доля і наша є. Мені хочеться побажати, користуючись таким случаєм, моментом, мені хочеться побажати, як жити громаді. Слово не дуже хороше, дерибан землі. Оце до 2 гектарів. Ну, дає матовцям. Це правильно. Люди воювали, люди життям ризикували, стояли наше зараз мирне небо над нами голубе. А те, що до 2 гектарів кожному рождається, де ж її набратися? І це породжує спекуляцію. Може, це не ця тема, я вибачаюсь. Породжує спекулюється, на цьому наживаються. До 2 гектарів беруть, перепродують, нам вже перепродують. А йому де брати бюджет? Куча проблем. Це і ставки, це вони були вивели за межі. Ну, все зроблено для того, щоб село було. Щоб село зникло. Зникло, так. Да. О, золоті слова. О, і ставки за межі вивели. І за то все приходиться Миколі Івановичу, його команду, і все вирішувати. Вирішуємо. Зараз створили самодіяльний ансамбль, Микола Григорович під патронатом фермерського господарства Мисин. У нас дійсно кожен аграрій чим-то займається. Долю забрав кусочок навантаження сільської ради і на користь громади. От я вам зараз скажу, ви не повірите. Да? От він займається художньою самодіяльністю. Він її утримує, створили ансамбль, зараз там нормальненько, люди ходять, він там плати, це його, ми туди не представили приміщення і все. Василь Вікторович фундатор розвитку тхеквондо у громаді. Тобто він взяв оце направлення, тхеквондо. Є тренер, ми наняли тренера, до речі, він йому платить. От, і він повністю це утримує. Їдуть дітки в командировку на змагання на обласні. Хороші діти в Олексіївці, нормальненькі дітки, але сімейки слабенькі. Ну такі, ну те, що ми казали сьогодні. З його коштів проплатили по 3,5 тисячі і діток цих повезуть. Тобто він забрав це направлення. Сільська рада туди взагалі не лазить. Є тренер, я знайшов тренера, все, він проплатив, займаємося. Євгеній Сергійович повністю утримує футбольну команду. Це дуже колосальний кусок. Це, ну,
Більше 100 тисяч, ребята. Тобто це і відвести на соревнування, це і привезти, це заплатити футболістам. Фактично все. Ми тільки предоставляємо автобус, і то він його заправляє. Розумієте? Тобто, а от представте, якщо б це все навантаження було на громаду. Фавор утримує дитячу нашу, розвиток дитячого футболу, це дорослого, нашу команду Євгеній Сіріч. А Фавор взяв повністю, він і каже, якщо вкладати гроші, я буду вкладати тільки в дітей. От давайте так, я взрослих нікуди, там тільки в дітей. Утримуй футбольну команду. Всі вони, а от представте, якщо б це все було навантаження на громаду. А воно в деяких таке і є. І тоді виходить результат не той. Сьогодні вони і тут вони забрали, не тільки там у культурі, там, в этом, у наведенню порядка по селу, утриманню порядка, а й навіть в спорті. Так само і в культурі. Їде колектив кудись чи щось, агрофірма поруч. Це йдуть наші олексіївці, Василь Вікторович профінансував, там Кіндратівка виступає, Євгеній Сіріч профінансував. Є там якісь питання, у нас вон, степне село, фактично всі заходи, день села, кудись поїхав колектив, якийсь захід, агрофірма, пожалуйста, все предоставили. Тобто за це їм дуже велика подяка. Це дійсно, ну от, як улік, да? От всі роблять. А результат один. Я не можу сказати, що ми велике дуже, великий холдинг. Ми місцеве велике підприємство. Скоріше це можна так сказати. Тому що ми працюємо в трьох районах, у нас є напрямок і тваринництва, і напрямок рослинництва. Сюди входить і птахофабрика, і багато підприємств. На даній громаді у нас знаходиться агрофірма «Степ», яка знаходиться на території Хотіні. В зв'язку з тим, що працюємо в трьох районах, і в нас десь близько 8 громад різних, то є порівняння. Можу сказати так, що багато чого, крім законодавчого, залежить від індивідуального. Співпрацюючи з Миколою Івановичем, я б сказала, навіть не тільки з Миколою Івановичем, ну, вдалося створити колектив. От якраз колектив. Не обов'язково співпрацюємо там особисто з ним, з його колективом, і розумієте, вони налаштовані на вирішення певних питань. І якісь другорядні, мізерні якісь там соотношення, коли я у багатьох громадах, я і досі ще не зрозуміла, що вони, або ті люди, які прийшли, вони не розуміють своє значення, що вони повинні робити, для чого їх люди обрали. Тому що вони між собою якісь вирішують незрозумілі питання, якісь власні інтереси. На щастя, по Хотінській громаді нам дуже легко співпрацюється, тому що Микола Івановича великий досвід, і питання виключно вирішуються у площині реальної справи. Одна з таких реальних справ – медицина в Хотінській громаді. Ми хотіли зробити нашу медицину, щоб вона максимально була забезпечена всім. Ну, до чого це? У нас працює хірург, хоча це вторинний ринок, працює у нас хірург. У нас є стомат-кабінет, два працівника стомат-кабінету. І коли стало питання, хороше сучасне оборудовання, хороший ремонт, хороший врач, стоматолог, але один маленький нюанс. Людина прийшла, а треба їхати у Суми, зробити рентген, щоб він робив. От. Це дуже дорогостоюче. І ми тоді звернулися до їхньої компанії, знайшли Бугрименко Михайло Ніколаєвич, знайшли порозуміння і буквально за місяць ми придбали найсучасніший, фінський, таких в Сумах немає, рентген-апарат, от, який сьогодні люди прям, ну, вони приходять, все, нема. Прийшли до стоматолога, все включено. Дітки дивляться мультфільми, якщо треба, подивилися і не побачили, що йому зробили теж рентген, все на екран вийшло, все нормально. Тобто і тут теж вони допомагають. Практики, що все життя біля землі, агровиробники не розуміють дивних позицій у законодавстві. За рахунок тих, хто прагне до кращого і вміє заробляти, держава вдається до радянської зрівнялівки. Ми тут, на місцях, всі, будемо говорити, всі ми тут, намагаємося всілякими гараздами, працюємо в білому листі, всі наповнюємо бюджет. І, вибачте, якось дивно виглядає, а потім вилучення з бюджету. Тобто, замість того, щоб тих, хто працює над залученням коштів до бюджету, їх підтримати, дати можливість використати ці кошти на розвиток громади. Кошти вилучаються. Ну, це взагалі норма. Держава не хоче дати можливість стати багатими тим, хто дійсно добре працює. Ми говоримо, що це самостійні громади, вони про себе будуть піклуватись. То, ну, це дивно робити такі речі.
Який же тоді, вибачте, заохочення, стимул працювати краще, намагатися щось зробити? В тебе є 10 гривнів, хоч ти і шкури випади, назбирай 100, в тебе 90 заберуть. Теряється смисл залучення і, да, і створення. От ми кажемо, треба для того, щоб він робив, треба створити йому належні умови. З самого початку я вам сьогодні говорив, що попри всі там якісь наші там стосунки, відносини, але ми, вони в першу чергу повинні бачити в сільській раді партнера. От. От коли задають питання, кажуть, як ви з сільською радою? Три питання. Перше, сільська рада вам допомага, сільська рада вам міша, або сільська рада ви її не бачите? От, понимаете? Даже если от вони її не бачать, це теж хороший показатель, тому що нам не міша. От. Ми сьогодні стараємося бути партнерами їм. У всіх починаннях. І те, що сьогодні сказали вони, що там вони одні в Степаному, він теж тут один, там теж один. Тобто ми стараємося утримати їх, тому що вони нам інтересні. Інтересні і в соціальному плані, і в бюджетному. Тобто фінансово для бюджету. Тобто вони нормально працюють, все виходить. Спасибо, ми їм тільки допомагати будемо. Да. Робота органів місцевого середування ефективна буде тільки тоді, коли будуть зроблені правильні правила ігри, і ці правила ігри максимально будуть усіх влаштовувати. Чи маленького фермера, чи великого латифундиста, як казав Євгеній Сергійович. Поэтому оце люди, які сьогодні тут сидять, ну і нема сьогодні ще в нас Андрія Васильовича. Вот. Ну, так стала ситуація, він сьогодні не зміг, я потім скажу. Це саме дійсно ті люди, які вкладають свій особистий внесок в те, що ви сьогодні побачили по громаді. Ви по громаді побачили тільки чуть-чуть. Ви бачили, що починаються роботи, ми були в Кондратовці, вже починається робота. Вже з Хатині до Кондратовки сьогодні заїхали Road Construction, починається робота. Тобто це теж їхня заслуга. Тому що і там, де співфінансування є, щоб було співфінансування, треба, щоб був везде, щоб завжди був бюджет. Що стосується цих великих концернів, холдингів, я скажу, що у нас в Хатинській громаді фактично ситуація така, як по всій Україні. Всі це знають. Ми сьогодні їздили, трактор косе у Писареці, да? Поки пройде процедура певна наша по тендерах, тому що заключений договор на 24 гривні оптова ціна солярки. Але вони зараз підняли 27. А в договорі 10% більше ми не можемо піднімати. Автоматом ми розриваємо договор. Всі наші установи перестають, немає ГСМа ніякого. Це школьні автобуси, все. У нас 2 місяці, поки ми проведемо новий тендер. І як ви думаєте, де ми візьмемо солярку, де ми візьмемо бензин повезти, там, чи на больничні, на лікарняні машини? Ось оцих людей. Отам ми не візьмемо. Того, щоб отам взяти, треба їхати у Варву або в Київ. Ну туди ще тебе ніхто і не прийме. А сюди в нас такі стосунки, що ми навіть по телефону, ми кожен день побачимося, ми приїхали, надо Ірина Олександровна, Михайло Ніколаєвич, там є, завжди бере трубку. Тобто, далі варіант, це я в Суми приїхав. Все, а з тими на місці. Оце результат цієї роботи. І оце показник, чого ми, органи місцевого самоврядування, схватилися за оцих, за них, за місцем. Вони кажуть, яка тобі різниця, хто тобі буде платити 12% варіант? Ну яка тобі різниця? В бюджет ляжуть однакові гроші? Ні. Оце воно і не однакове. От. Тому оце відповідь на те питання. Поки будуть, якщо ми зможемо удержатися всі разом і перейдемо цю реформу, ну, благоприятно, є таке враження, благоприятно. Благополучно. Все буде нормально. Він переживає, тому що в нього колосальні гроші вложені в техніку. Ви бачили, які сьогодні така. Вони такі самі, така здорові там, і техніка колосальна, мільйони вложені, навіть десятки, сотні, навіть мільйонів. Брали з кредити. Да. І що буде завтра, якщо в нього не буде землі? От. А ми переживаємо, що буде завтра, якщо не буде його. Гаранта, лана, степа не буде, фермерів не буде, розумієте? От за це ми переживаємо. І тому ми всі стараємося працювати, підставляти до одному плече, допомагати, от, для того, щоб ми держалися разом. Все, що залежить від органів місцевого самоврядування, ми робимо, я думаю, що при них кажу, ми робимо все для того, щоб все було їм комфортно було в них працювати. І
Їм хочу сказати велике спасибі кожному за те, що в нас є сьогодні, це велика заслуга саме вас, от, наших аграріїв. Надія і опора наша. Ми віримо в те, що ми і цю реформу очередну, Ходінська громада, з усім колективом пройде достойно, нормальненько. Я думаю, що ми випутаємося. І як казав Євгеній Сергійович про Кондратовку, що якщо і умрет Кондратовка, то умрет останній. Якщо і умрет наша Ходінська громада, то умрет останній. Так? Золоте слово. За співпрацю. Не будемо вмирати, будемо жити.